Туристичний сезон у нашій маленькій Швейцарії розпочато. Одним із перших гостей стали школярі з міста Рівне. Разом зі своїми наставниками вони із захопленням послухали розповіді про відважну Нескорену Ірву, легендарну королеву Бону, залюбки прогулялися ботанічним садом та познайомилися із архітектурною гордістю міста єзуїтським колегіумом. Багатьом із маленьких рівнян настільки сподобалося, що обіцяли приїхати з батьками вже найближчими вихідними на фестиваль «Нескорена фортеця».